«Факти тижня» продовжують ефір загальнонаціонального марафону. Російські гроші на відбудову України. Канада дозволила конфіскувати російські активи і передавати їх на відбудову української сторони. Цього тижня в країні набув чинності закон, який дозволяє уряду вживати економічних заходів проти певних осіб, коли сталося грубе порушення міжнародного миру і безпеки. Ну, тобто забирати гроші і передавати їх на відбудову постраждалої сторони. Канада завжди була великим другом України. І наразі гроші на відновлення нам потрібні не менше, аніж зброя. Як відбудова вже починається? Як відновити власне житло? Де отримати на це кошти? Про все це репортаж із Чернігівщини Сергія Костежа. Як розбомблена Чернігівщина відбудовує житло? Стелю підняли. Вікно замінили. Чи реально нині отримати гроші від держави на відновлення помешкань? Строїм стіни. Дверей як не було, так і ні. Ми розкажемо, що треба зробити, аби підвищити шанси на компенсацію. Та як Україна може стягнути гроші з Росії на відбудову зруйнованого житла, не чекаючи репарацій? Конфіскація російських активів. Ці кадри «Факти тижня» зняли на початку квітня на Чернігівщині у селищі Новоселівка. Одразу після того, як місту вдалося відбитися від російської навали. Тут розташовувалися одразу кілька котеджів. Вони знищені російською артилерією. А цей гуртожиток було спалено під час російського авіаудару. А це вже сьогодення. Ми повертаємося сюди, щоб побачити, як відбудовується село. Вирви від авіабомб позасипали, але руїни будинків нікуди не поділися. За два місяці з центральної вулиці Новоселівки прибрали завали і сміття. Принаймні, вона стала проїзною. Але тим не менше, значні руйнування лишилися і дотепер не розібрані. Велике питання, хто, як і за які кошти буде цим займатися. Давайте розбиратися. Ми знову приїхали до Юрія, з яким спілкувалися на початку квітня. Він пережив облогу і бомбардування та вже почав відновлювати своє житло. Тоді воно виглядало ось так. Не було вікон, у стінах були дірки, а всередині повідвалювалася штукатурка. Та тепер він знову може заселитися сюди із сім'єю. Стелю підняли, вікно замінили, ну сюди ще руки не зовсім дійшли. Найбільші проблеми були зі стінами. Від ударної хвилі одна з них відступила на кілька сантиметрів. Доводиться перебудовувати. Ото наскільки відійшла. Ну, да. І до залу також вона пішла. Каже, найскладніше те, що робити все доводиться за свій рахунок. Фіксували, писали, і сільської ради дзвонили, що якщо буде щось робити, то потім по чеках вони віддадуть гроші чи ще якось так. На роботи, за його словами, у нього пішло 70 тисяч гривень, але це ще не усе. Виходив з ситуації просто, залучав друзів, родичів, разом і хату відновили. Чернігів отримав на відбудову з бюджету 150 мільйонів гривень, але це на відродження критичної інфраструктури, а не житла. Нині в місті лагодять водопостачання, газ. Ось хлопці з Обленерго займаються електромережами. Я планую іменно по місту Чернігову завершити ці роботи до кінця червня місяця. А що ж кажуть у Києві? Представниця Кабміну у Верховній Раді Олена Шуляк дає конкретні цифри по зруйнованому житлу. І каже, що в умовах війни у держави банально не вистачає грошей на відбудову. На сьогодні вже зруйновано більше, ніж 14 мільйонів метрів квадратних. Це більше, ніж 200 тисяч заявок, які стосуються більше, ніж 550 тисяч людей. Коли ми воюємо, коли в нас величезне ще й соціальне навантаження своїх власних коштів для того, щоб відновити зруйноване житло, їх просто немає. Цих коштів немає ні в державному бюджеті, цих коштів немає ні в місцевих бюджетах також. Але за законом держава зобов'язана створити умови для того, щоб зруйноване житло було відновлене. Тому шукати гроші таки доведеться. Трохи згодом розкажемо, звідки їх можна взяти, що треба зробити постраждалим, щоб їх отримати. А поки повертаємось на Чернігівщину. Сусідка Юрія втратила кількох породистих котів. У неї ситуація з житлом значно гірша.
бо авіабомба, від вибуху якої ось цей годинник зупинився близько 4-ї ранку, так пошкодила дім, що той лишився без стіни. Де був кирпич, де все вот это вот обстріляне, все пришлось зняти. З тої сторони у нас стіна, которая должна была упасть, таки упала. Все пришлось розваляти і все по новой. Строїмо по новой. Коли жінці сказали, скільки буде коштувати ремонт, вона взялася за серце. Взяти 30 тисяч доларів, це скільки? Давайте посчитаємо. У мене от один кирпич 30 тисяч стоїть. Так это начало только. Приезжали военные оценщики, то есть киевская какая-то фирма. Они посмотрели, говорят, нет, тут не миллион, тут миллиона два надо. Два, три. Ну, я же не знаю, мы же берем по скромным меркам, то есть мы не берем там самый лучший кирпич. То що ж робити у такій ситуації? Лишається ремонтувати все за свій рахунок і збирати дані про витрати, щоб добитися компенсації держави. Да, собираем чеки, плюс есть оценщики, которые специально люди получили лицензии, они могут оценить. Но не в денежном эквиваленте эти масштабы разрушений, а именно в процентном. На мой дом написали 45%. Тож ремонт однієї хатини може обійтися від кількох десятків тисяч гривень до кількох мільйонів. Наприклад, тут потрібно заново обкладати цеглою, та й вікна здорожчали більш ніж наполовину. Головне питання – хто за це платитиме, коли люди отримають необхідні кошти для проведення робіт? І на ці питання поки що немає відповіді, каже аналітик Гліб Вишлінський. Мова дійсно йде про астрономічні суми. За нашими спільними оцінками з Київською школою економіки, втрати житлової нерухомості, якщо я не помиляюся, там щось під 30 мільярдів доларів, щось такого порядку. Ну, тобто це є дуже великі гроші, які є непідйомними для українського бюджету зараз. Але звідки ці гроші брати таки доведеться? Постраждалі українці сподіваються в тому, в тому числі на репарації від Росії, які вона змушена буде заплатити. Але це трапиться лише у випадку, якщо вона сама підпише відповідний міжнародний акт. Ми тепер являємося как бы потерпевшими по общему делу України проти Росії. В момент, коли йде війна, і поки не закінчиться війна, і поки не пройдуть всі ці суди, ну как бы ждать того, що нам будуть якісь компенсації, ну просто ну нереально. Ну хто нам їх буде виплачувати? Капітуляція Росії принаймні зараз це фантастика. Тому у людей виникає резонне питання: чи можна отримати гроші раніше? Теоретично є активи російського центробанку, більше 400 мільярдів доларів, те, що було заморожено ще в березні Сполученими Штатами. Але і їх відправити в Україну, як пропонувала низка конгресменів, теж не скоро вдасться. Технічно ніби виглядає найпростішим варіант конфіскації російських активів, тому що ось вони ніби лежать і готові для того, щоб їх забрали, але з іншого боку, зрозуміло, що великі країни, вони побоюються наслідків подібного рішення в таких великих масштабах. Є побоювання, чи можна конфіскувати. Олена Шуляк каже, як варіант, є проміжна можливість. Платитимуть українцям європейці. Сьогодні ми бачимо дуже багато зацікавленостей у міжнародних партнерів відновлювати певні регіони, певні міста або певні об'єкти. Київську область хоче відновлювати Велика Британія. Якщо говорити про Житомирську область, де є багато руйнувань приватного сектору житлового, буде допомагати активно Естонія. Миколаївщина веде перемовини з Данією. Окрім цього, в уряді поки що немає єдиної стратегії, як і за яким принципом виплачувати компенсації, скільки давати і кому. Ми в законопроекті передбачали обмеження 150 метрів квадратних і на житло, яке в приватному секторі, і на житло в багатоквартирних будинках. Але на сьогодні в результаті таких складних дискусій дійшли до того, що потрібно компенсувати кожний втрачений метр. І я сподіваюся, коли парламент буде виносити в сесійну залу законопроект на друге читання, ця норма буде обов'язково врахована. Зараз «Факти тижня» вам покроково розкажуть, що треба зробити, аби підвищити свої шанси на компенсацію. Ретельно зафіксувати з правоохоронцями факт кожного ушкодження, навіть найдрібнішого. Провести оцінку з державними або приватними експертами, які мають ліцензію. Ви маєте мати завірений акт про те, наскільки постраждав ваш будинок. Ретельно для себе зафіксувати на фото і відео всі руйнування, бо бюрократія в умовах війни може дані і втратити. Ретельно збирати всі чеки про всі витрати і зафіксувати на фото та відео свідчення друзів, сусідів, представників органів влади про те, що всі ушкодження, які ви зафіксували, дійсно на вашому будинку. І дійсно були нанесені в результаті обстрілів.
підходити до цього параноїдально і фіксувати все, що можна. Тобто все сфотографувати, покликати свідків, покликати ДСНС, покликати поліцію. Всі, звісно, будуть посилати і казати, що нам не до тебе, але все одно там загальні рекомендації, це, знаєте, як там люди старшого віку часто роблять, піти по максимуму, зібрати всі можливі документи, які тільки можна зібрати. Наразі ж цей процес іде повільно. Наталя шукає гроші на кожний елемент будинку. Кришу навели, стропили і пеною запінюємо поки дірочки. Тобто це, ну, максимум, що зараз можна зробити, але для дому це спасіння. Постраждалі дають підказки державі. Юрій каже, йому було б простіше, якби система була кредитною. Тобто тобі дають все необхідне, а ти потім розраховуєшся. Будматеріали в кредит. Відчитався, що я ось, наприклад, там железо положив, ще там цемент куди пішов. А так приходиться самому купляти, і грошей буває не вистачає. Але що робити тим, у кого будинок зруйнований повністю? Або ж хто не може сам провести роботи? У Параскеви з тієї ж Новоселівки у хати немає даху. Дощ за 2 місяці знищив все всередині. Їй 70, грошей немає. Тут була вся гліна. Гліна була, дощі йшли, мокро, зайти не можна було. Пенсія трох немає. Не знаю, нічого не обіцяють. Кажуть, закінчиться війна, суди пройдуть, і тоді компенсуємо. Але якщо є безвихідні ситуації для політиків та чиновників, то їх не існує для волонтерів. Доведено війною. Коли стало очевидно, що порятунок потопельників – справа рук самих потопельників, самоорганізація українців знову прийшла на допомогу. Будинок бабці відбудовують волонтери. У стаціонарному дахі кладки там. Це ремонтуємо. Вже закрили дах, щоб не протікав. Їх годують місцеві заклади харчування. Частина бізнесменів жертвує на засоби для ремонту. Для тих, у кого житло взагалі зруйноване, держава пропонує модульні містечка. Та люди там поки що селяться неохоче. По-перше, бояться обстрілів. По-друге, город цього року буде годувати, бо продукти дорожчають. І лишати його ніхто не бажає. Тож відновлюються своїми силами і чекають на допомогу. Юрій вже вселився до свого будинку. Наталя також планує відновити все в обійсті, крім одного годинника, який зупинився в момент падіння бомби. І до перемоги відлік часу тут встав. Як нагадування про те, що війна не скінчилася. Часи залишаться такими, поки не закінчиться війна. Я не буду їх запускати. Тобто, коли люди кажуть, що життя налагодиться, мене немного коробить, тому що життя не може наладитися, поки в країні війна. Поки гибнуть люди, поки гибнуть діти. Відновлення – це лише питання часу. У когось роботящі руки, комусь допоможуть родичі чи волонтери, а у когось просто є гроші. Росія може скільки завгодно бігати від відповідальності за свої злочини, але платити все одно колись доведеться. Сергій Костеш, ICTV «Факти тижня», єдині новини.